всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Відсьогодні на дорозі міжнародного значення М-09 Тернопіль-Львів-Раваруська інспектори управління патрульної поліції в Тернопільській області фіксуватимуть швидкість транспорту за допомогою приладу TrueCam. В області такий прилад один. Спостереження вестимуть зі узбіччя дороги, де буде припаркований службовий автомобіль з включеними проблисковими маячками синього кольору. Екіпаж, який буде патрулювати даний відрізок дороги М-09, буде встановлено поки що на 5 ділянках дороги, де вони будуть патрулювати з приладом TrueCam. На даний момент це, якщо брати по кілометрах, в напрямку Львова нульовий кілометр плюс 110, також в напрямку Львова 16 кілометр плюс 70, 18 кілометр в напрямку Тернополя плюс 200, 32 кілометр плюс 150 в напрямку Львова і 34 кілометр плюс 500 в напрямку Тернополя. Патрульна поліцейська Христина Михайлишин демонструє, як працює прилад TrueCam. Буває, тут є флешка, потім ми в меню можемо знайти це відео. Ми встановлюємо обмеження швидкості, тобто в населеному пункті у нас 50 км на годину, але є похибка цих 20 км, 70, і дає похибку він 2 км за годину. І ми встановлюємо 73, щоб потім не виникало питань у водіїв. Коли водій порушує, він, наприклад, їде водій 73 км за годину, прилад автоматично зберігає відео, відколи я його веду, от наводжу TrueCam, і воно знімає відеозапис. Якщо водій не порушує, воно не зберігає. Якщо водій порушує і їде 73, 75, там, 80 км за годину, він автоматично зберігає на карту пам'яті відеозапис, час того, коли я натиснула спусковий гачок, і фотографію, для того, щоб потім цю фотографію з прив'язкою до GPRS, для того, щоб цю фотографію надавати доказ в суді, якщо водій має бажання оскаржити дану постанову. Зазначу, використовувати радари у пілотному режимі в Україні патрульні поліцейські почали 8 жовтня. Із 16 жовтня патрульна поліція України почала штрафувати учасників дорожнього руху за перевищення швидкості, яке зафіксували пристрої TrueCam, повідомив керівник патрульної поліції Тернополя Богдан Шевчук. На Тернопільщину тоді, за його словами, прилади TrueCam не надійшли. Зазначу, що перевищення встановлених обмежень швидкості руху більше як на 20 км за годину тягне за собою штраф у розмірі 255 гривень, за перевищення швидкості більш як на 50 км за годину – штраф 510 гривень. Тим часом у центральній частині Тернополя відновили електропостачання. Його не було з 9-ї години ранку через аварійне відключення електропостачання, повідомила речник Тернопільобленерго Наталія Лисак. За її словами, там проводили ремонтні роботи. Через відключення впродовж години до 11-ї на вулицях Руській і Бандери не працювали світлофори і не їздили тролейбуси. Ускладнень руху через це, за словами речниці патрульної поліції області Катерини Басилиги, не було. Сьогодні у світі відзначають День людей з інвалідністю. У Тернополі проживає майже 7 тисяч таких людей, повідомила заступник начальника соціальної політики міської ради Надія Бабій. Тернополянка Ганна Безноса – інвалід 3-ї групи. 34 роки жінка пропрацювала на ватрі у цеху зі шкідливим виробництвом. Останні 15 років жінка хворіє. Каже, відволіктись від думок про хворобу їй допомагає вишивання. У приватній колекції Ганни Безносої понад 120 вишитих полотен. Про долю жінки – далі у сюжеті Любові Гадомської. Ганна Степанівна запрошує нас до своєї оселі. Заходьте, прошу. Заходьте. На 12 квадратних метрах господиня живе разом з донькою та двома онуками. Сьогодні невеличку кімнату жінка перетворила на виставкову залу. Каже, любов до вишиття їй прищепила мама. Мама, коли було мені десь 6-7 років, подарила першу, така була, вона називалася, для вишиття, така скринька була. Перший мій подарунок був на Миколая, тобі мені було 7-8 років. І я від того часу перший раз взяла голку в руку і почала вишивати. Ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано, а була у тебе
Золота коса, ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано, а була у тебе золота коса. Ганна Степанівна бере до рук одну з вишитих картин. Каже, колись ця картина вберегла її від операції. У мене вже кілька разів в житті були такі випадки, що готували мене до операції. І я, ну як, важко мені було, мені не можна наркозу. Мені то, і я думаю, як то пережити? Пережити було тяжко, бо в мене вже і серце хворе, і мікроінсульт був, і ну, багато є проблем з здоров'ям. От я вишила того цеку. Я старалася сісти коло вікна до сонечко того. І так мені вдало йшло, що я вишила. І коли принесли аналіз, сказали, що мені операції не треба. І до мене то було диво. Картин на релігійну тематику у пані Ганни майже десяток. Тут багато в мене є. Матір Божа у Сердиці, от Ісус Хрестить, Іван Хреститель на Йордані. Чи цей дуже хороший, то було зразу два в Тернополі. Онкохворі вишили для церкви. І я. Жінка розповідає, незважаючи на хворобу та інвалідність, веде активний спосіб життя, бере участь у виставках та конкурсах. Стараюся все вкладати в вишивку в основному. Ходжу в Собезна, де на стаціонар. Там виставляю теж і картини, і в оберегах приймала участь, і в День міста, День села наш на Бережанщині. Я родом з маленького села Гутицького, Бережанського району. Там всі переселенці з Польщі. Якщо мужики різьбярили по дереву, вся різьба от, тут є їхня, от, які вони різьбою займаються, то жінки що вишивають. Я маю сорочку, якій 100 років. Це привезли з Лемківщини, вона вже дуже старенька. Моя ще прабабуся. Я зберегла як оберіг. Вона дійсно вже не має вигляду такого, але ще я так як пам'ятку мій більше 100 років. Поруч з Ганною Степанівною завжди її онуки. Четвертокласники Степанко та Василь. Хлопці кажуть, допомагають бабусі в усьому. Ми ж допомагаємо бабусі прибирати вдома. Ми підмітаємо, виносимо мусор, ми миємо деколи, ще деколи готуємо. Тож їй допомогти. Ти ще приношу їй хліб, як вона ще хоче, вот. Ганна Степанівна зізнається, онуки допомагають їй завжди триматися в формі, а силу духу зміцнює мамин оберіг. Мені сорочку мати вишивала, неначе долю хрестику мила, щоб я легких стежок і не шукала, щоб я завжди привітною була. Ті слова так би мене касалися. Мені мама теж вишила першу сорочку і подарила мені, і так якби мені дала оберіг такий в житті. Щоб я завжди була привітною, казала, щоб я завжди не шукала легких шляхів. Не буває так в житті. Треба миритися, бо є гарні дні, є сумні дні, є добре, є зле, є хороші люди. Але треба прощати всім, треба миритися з тим, дякувати за кожен прожитий день. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня можливі опади у вигляді снігу з дощем. Вітер південно-східний 3-5 метрів за секунду, вологість повітря 90%, атмосферний тиск 730 мм ртутного стовпчика. Температура повітря впродовж дня від 4 до 1 градуса морозу. І на цьому у мене все. Більше про події в області о 17-й годині вам розповість моя колега Ірина Терлюк. Я ж бажаю вам мирного продовження дня і до зустрічі тут завтра.